В Івано-Франківську на Вічовому Майдані відбулася акція «Стоп Путін. Війна в Україні». Це всесвітня акція протесту, яка вже вчетверте відбувається у 50 країнах світу, в тому числі і в Росії. Її мета – вкотре привернути увагу світової спільноти до російської окупації в Україні та закликати світове співтовариство посилити тиск на Кремль для відновлення територіальної цілісності і миру у нашій державі. Учасники акції, з плакатами на яких зображені вимоги, озвучували їх також і в мегафон. Коротко, це виведення всіх окупаційних військ з території України, саме Російської Федерації. Це є посилення місії ОБСЄ, а також доступ до нашого кордону, тобто під контролем місії ОБСЄ. Це звільнення всіх заручників і також це питання Криму. Тобто, бо воно більше так, ми бачимо, що да, різні делегації вже їздять, ніби це все замовчується, але ми далі піднімаємо питання, що Крим – це українська територія, і він має бути повернутий Україні.